можливість відправляти діток з цілої України на оздоровлення в Угорщину. Сьогодні відбувається черговий виїзд діток до Угорщини на озеро Веленце, де вони будуть мати змогу відпочити протягом тижня. І ми дякуємо всім за підтримку, за допомогу в організації цього заходу. Як вже наголошувала, саме угорський уряд сприяв цьому. І саме завдяки підтримці його, саме завдяки підтримці наших українців, там є наше самоврядування українців в Угорщині, а також сприяння і Генерального консульства у Ужгороді, і Почесного консульства в місті Івано-Франківську. Дітки з різних сімей, в першу чергу це категорії таких сімей, як дітки учасників АТО, батьки, які загинули на шкоді, також переселенці, і крім того, дітки мало забезпечені сімей і оздоровлені мають можливість відпочивати.